Порятунок, допомога, дружба. У Дніпрі 35 власників собак разом з улюбленцями демонстрували свої вміння та навички на Гав-Гав-Фесті. Чотирилапі змагалися в трьох номінаціях – парад порід, собака і дитина та собака-компаньйон. Про враження учасників розповість команда відкритого. Лоліта разом з чоловіком приїхали з іншого міста, щоб взяти участь у фесті. Джемі подружжя взяло з притулку 2 роки тому. Відтоді з нею не розлучаються. Вихованням чотирилапої красуні займається здебільшого жінка. За 2 роки Джемі знає чимало команд, як побутових, так і циркових. У фестивалі беруть участь вперше. Ми живемо у місті Кам'янському, тому у нас мало таких собачих фестивалів, тусовок собачих. Тому скористались нагодою та приїхали на Гав-Гав-Фест. Будемо приймати участь у собака-компаньйон та у парад-порід. Чимало уваги до себе привертав 7-річний Дантес. На фесті був єдиним далматинцем, тому оминути його ніхто не міг. І він не проти, адже увагу полюбляє, говорить господарка. У Юлії він з'явився нещодавно, врятувала хвостатого від смерті. Знайшла об'явлення на Оликсі, давали собачку, позвонила просто поінтересуватися. Вот, і люди сказали, що дають на усупління. Вот, і тому ми вирішили забрати, вот, для того, щоб у собаки був дом, любящі хазяєва. Досвіду у фестивалі Юля та Дантес не мають. Та щойно дізналися про захід. Одразу вирішили спробувати власні сили. Узнали, взагалі, случайно, йшли з пляжа, вот, рішили підійти, тому що цікаво, велике скоплення людей, собак. Вот. Участие брать будем. Вот. В принципе, не знаю, все нравится. Эмоций много положительных. 13-річна Ангеліна разом з улюбленцем також беруть участь у фестивалі. Дівчинка з Семом займається вдома сама. Він вже знає понад 20 команд, говорить Ангеліна. Ми вирішили подивитися, що це за мероприятие і виступити на парад-порід. Тем дуже переживає і я не знаю, як він буде виконувати команди. Сидіти. Круть. Домик. Крім конкурсів для тварин, на фестивалі проходив благодійний ярмарок. Торгували виробами з глини, бісеру, ляльками-мотанками та оберегами. Це роботи дітей, сувеніри. Ми їх продаємо і збираємо кошти для підтримки ЗСУ. Ми підтримуємо 232-гу бригаду ЗСУ. От, ну, і що їм треба на даний момент, ми їм і даємо. Гав-Гав-Фест у Дніпрі відбувався вчетверте. У парку «Просто неба» зібралося понад 200 любителів тварин. 35 брали участь. Серед них 15 вихованців міського кінологічного гуртка. Мета цьогорічного фестивалю – допомога, порятунок, дружба. Ми хочемо показати, що собаки не тільки улюбленці домашні, а й ті тварини, які допомагають зараз в пошукових роботах, рятують. Слава Україні! Відповідальність? Антоніна Чійко, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».